субботу на ТВ 7+. Дехто буде в захваті. Влад, я просто дивлюсь на тебе. Ти такий прекрасний. Красивий, красивий у нього стрес, фігура. Мені подобається такий типаж, я люблю темношкірих хлопців. Дехто буде насміхатися. Дійсно, не сподобався голос. Він для мене був занадто жіночий, занадто писклявий, крикучий. Ніби от його в танцях щось там прижало. Ой. А дехто дасть уроки з вами. Дивіться 9 травня. Чуттєва революція на шоу «Шосте чуття».